шаришь. Когда шаришь про спорт. Вітаю з перемогою. Що скажете після 5 забитих Донбасенерго? Трошки розслабились, якось спочатку не включилися. Та ні, ну тяжело, жарко, обід. Плюс травма, що після останньої гри.
поэтому... Ну, поначалу было как-то непривычно даже. Ну, жарко, и новые ребята опять в команде. Немного не понимали, куда надо бежать и как. А второй тайм вышли. Ну, я думаю, во втором тайме сделали игру. Що, який момент став переломним, на вашу думку? Когда вышли вперед, когда 2-1 сделали. Это, я думаю, переломный был момент. Он сразу третий, четвертый. Кращий гравець сьогодні, на вашу думку? Можливо, когось навіть команді суперника виділити? Я відмічу вратаря нашого, Дениса Николаєва. Ну, якщо б не він, ми пропускали, він дуже багато нас виручив. Коли був счет 3-2, на останніх хвилинах він виручив, спас, і ми потім забили четвертий. Тому я відмічу його. А так, всі молодці, вся команда. Лучше сьогодні. Ну, і от бачимо на кубок таке дуже сильне у вас трансферне підсилення. Буде таке саме трансферне підсилення на регулярний чемпіонат? Да, ці люди стануть грати за нас в чемпіонаті. Шаришь. Когда шаришь про спорт.